додому пташка поверталась, її домівка зруйнувалась. Досить нам на це глядіти. Час шпаківню їй зробити. До майстерні завітаю, там шпаківню я складаю. Лев чудово все зробив. Погано Хрюша все скріпив. Домівку треба закріпити. Пташці, щоб було де жити. Хлопці, гей сюди біжіть та паркантою починіть. Швидко лев гараж помчав, паркан новий витягав. Хрюша знову поспішав, криво дошки прибивав. Справ багато ми зробили. Обід майже пропустили. Чи то важче я ставав, бо стілець свій розломав. Виправити скотч все зможе, стілець забрати допоможе. Трохи стіл у вас кривий, зараз принесу прямий. До майстерні я вбігаю, стіл сюди я замовляю. Вчителю, сюди ходіть, хитруна скоріш ловіть. Я завто стіл діставав і мене ведмідь піймав. Обманювати погано. Думав, рибу підсікав, але хворий зуб спіймав. Кошалот сюди приплив, величезний рот відкрив. Брудні зуби там стирчать, і вони усі болять. Левеня, геть ти тікай, зуби цітень не чіпай. Цукерка нам тут не указ, зуби я почищу враз. Цукерку щіткою я мив, та цукерку розтворив. Я цементу притаскав, діру в зубі закладав. Лише зуб один відмив, в мене вже не стало сил. Бруд, щоб міг ти сам счищати, щітку буду майструвати. Відро пасти витискаю, щітку в рот кину я пхаю. Краще справи в пащі стали, зуби у кита блищали. Левеня всіх насмішив, мопса к старту він привів. Час змагання починати, вверх почнемо ми стрибати. Кращий ти все здолав, перешкоди усі взяв. Мопс на другій застрягав, цей він тур також програв. Другий тур ми починаєм, далеко м'ячі кидаєм. Пес мій знову переміг, першим м'яч принести зміг. Ну і песик в тебе. Третій конкурс, парарам! Зробити фото треба нам! Круто мопса, щоб знімати, одну хитрість треба знати! Мопсу мордочку скривив, купу лайків заробив! Мопс по фото вигравав, інший тур вже наставав! На старт команда пролунала, зграя псів вперед помчала! На дорозі люк відкрився, мопсик мій там зупинився. Мопс мій грізно загарчав, орка цим він врятував. Краща собака-барабака. Ох, почну зараз творити, буду статуї ліпити. Ковбаску з кулею зліпив, чоловічка утворив. Він живий, клас! З ними по лісу гуляли, на таке там натрапляли. Єдті яму накривав, пастку в лісі будував. Баранець, диви, йде, зараз в пастку попаде. Руки чудик розтягає, баранця ними хапає. Єдті дуже розлютився, сам у пастку провалився. Чудіком ми реготали, а від Єдді утікали. Вітер камені звалив, та струмочок завалив. Квіти добре, щоб полити, треба нам струмок звільнити. Валуни нам не підняти, хитрість зможе їх прибрати. Міць я чудіку додам, зліплю м'язи йому сам.
Велетнем став мій чуділка. Завал для нього як пір'їнка. Водичка знову витікала і живою клумба стала. По планетах я стрибаю, смакоту собі шукаю. Помідор мені не треба. Велика в бургері потреба. Ковтнути бургер я хотів, якийсь тут чудик прилетів. Без заряду він не може. Коли не я, хто допоможе? Від планети відриваюсь, за зарядом відправляюсь. Оце гарно я стрибав, батарейок відшукав. Робот шлях перекриває, до батарейок не пускає. Скрізь тут роботи блукають, мене долі не пускають. Зараз я як розбіжусь, крізь тих роботів прорвусь. В капсулі я обертаюсь, та від рук я ухиляюсь. Повз ці руки я промчав, роботів я стрій зламав. Батарейку я схопив, та з планети полетів. Чудіку заряд встромили, його шатл оживили. Мені спасибі він сказав, в шатл стрибнув і далі мчав. По ямах тут авто летіло, вантаж страшний воно губило. Вперед, вперед ми поспішали, а бочки з кузова тікали. Радіація там витікала, на мутантів всіх міняла. Барвінок дуже сильний став. Рукою бочку він підняв. На гриб капля потрапляла, барвінок в небо піднімало. Вантажівка під'їжджає, барвінок бочки закидає. У відходи жук спустився, у велетня перетворився. Вантаж доки повертали, до нас мікроби налітали. Мікроби величезні стали, на квіту разом нападали. Раз, два, три, чотири, п'ять, мікробів буду видалять. До вулкану ми домчали, як піднятися не знали. На підмогу жук приліз, вверх авто наше заніс. Вверх ми бочки затягнули, в лаві вони потонули. Ось сигнали пролунали, на роботу ми помчали. Працю вчора ми кінчали, в купу речі поскидали. Фартух мій, не дам без бою. Фартух цей піде зі мною. За штани ми з братом дрались, штани раптом розірвались. Нарешті все ми поділили, до роботи приступили. В шахті дуже мало були і нічого не здобули. Додому гноми крокували, речі в купу покидали. Речі, щоб вам не шукати, треба в шафи їх складати. Шапки шафу вам укажуть, потрібний колір вам підкажуть. Це щоб швидше ви збирались та за фартухи не дрались. Час прийшов усім збиратись, почали за шафу дратись. Один фартух розірвали, так що шафи всі упали. Доки фартухи тягали, ви кристали не шукали. Кольорові ключі дам, ключ відкриє шафу вам. Ми час не витрачали, швидко шафи відчиняли. В шахту вчасно всі прийшли, працювати почали. Суперечок в нас не стало, кристалів ми знайшли чимало. Весело нам малювати, почнемо все прикрашати. Синій маркер в лапи взяв, криги магію він дав. Червоний маркер я підняв, сонця магію узяв. Сніговика зараз зліплю, я ж його враз розтоплю. Доки ти його топив, я морозиво зробив. Де морозиво? Ха-ха, у тебе в руці нога. Камінь кригою розкрився, червоним став, бо розігрівся.
доки ми тут витворяли, всі кудись швиденько мчали. Завал в тунелі нашим стався, а бур в авто чогось зламався. Час туди нам поспішати, магію застосувати. Спеку змінюю на лід, так пробуримо прохід. Перешкоду ми здолали, авто далі швидко мчали. Я сидів, штанудьгував, поруч котик мій гуляв. Котик м'явкав та ходив, збільшувач він запустив. Киця, стій, там не пустуй, місто ти нам не зруйнуй. Вантажівка моя мчала, що це мене зупиняло? Котик мій хотів пограти, став автівку розбирати. Гей, кицюню, не сумуй, ось сосиску покуштуй. Сосиску зараз я зроблю, сюди кицьку приманю. Котик припинив блукати і сосиску став жувати. Ручку вліво обертаю, в розмір кицю повертаю. Малий котик знову став, а вантаж весь розкидав. Виправити і це я зможу, себе зараз я розмножу. Я і тут, і сям, і там, помічник собі я сам. Добре я попрацював, вантажівку знов зібрав. Лише все ми тут зібрали, мої копії зникали. Апарат мене стривожив, купу мопсів він намножив.